Ми отримали повідомлення на телефон управління, дзвонив власник приміщення, повідомив нам про те, що сталося. Буквально за 20 хвилин там вже був присутній інспектор нашого управління, зафіксував випадок обрушення елементу чоловічої фігури з простору цього балкону. На жаль, з'ясувалось, що це копія. Коли вона була поставлена, на жаль, у нас інформації немає. Копія була недостатньо належним чином прикріплена до чільного фасаду, і внаслідок затікання сталося пошкодження кріпежної конструкції і, звісно, і обрушення цієї частини декору. Найближчим часом ми вже запросили цю документацію. Найближчим часом ми отримуємо документацію, де є фіксація цієї фігури. І найближчим часом знов таки будемо ініціювати внесення цього заходу щодо відновлення цієї фігури. Але, як ви знаєте, у нас закінчується бюджетний рік, і на теперішній час я не можу вам сказати, що завтра, чи післязавтра, чи за місяць ми подамо і будемо там зможемо відновити саме цю частину. Ну, я розумію, але будинок буде внесено на будинок не буде, програму на наступний рік. Будинок не буде внесено, це буде відновлення окремого елементу.